В Площі Дах Америки теж є виконавці, які є антимариканські налаштовані, навіть американські виконавці. Боб Ділан, для прикладу. Можна список продовжувати. Багато рок виконавців, які критикували власний уряд, які протестували проти війни, які ввели Штати, і що тільки не робили. Але ж це не було до того, що американський уряд їх забороняв. Тобто я просто до чого веду. Все ж таки слід розуміти, що культурна сфера, вона має певну автономію. Не потрібно, знаєте, оцей своєрідний необольшевізм тільки в нових лекалах проводити, що якщо ми з вами говоримо про культуру, то вона обов'язково має бути якоюсь правильно політично забарвленою. Але ж ви говорите, пане Олексію, про свободу слова, та про яку гарантує конституція. Я просто до чого веду, що якщо але ж, у аудиторії тут має йти мова, як на мене, передусім про порушення закону з їхнього боку. Вони незаконно відвідували окупований Крим. Це є інша справа, та інша справа, якраз яка пов'язана, яку можливо потрібно унормувати, можливо ввести якісь штрафні санкції, ще щось подумати, да, про той момент, що якщо вони перетинали незаконно кордон, я маю на увазі, да, в'їжджали в Крим не через територію України, а через територію Російської Федерації, то якісь певні штрафні санкції. Але мені здається, коли ми з вами чуємо, от навіть про Кіркорова, що він був включений як загроза національної безпеки. Саме формулювання, так? Давайте чесно скажемо, це більше нівелює національну безпеку в нашій країні. Тому що я навіть прописав в своїх соціальних мережах про це. І я бачу, що людей це викликало іронію, в серії, що яка національна безпека, така і загроза. Да, я вже не кажу про те, що в контексті самого Кіркорова... Але ж ваша фейсбук-аудиторія справедливості заради це не зріс суспільства. Тому не претендую тут на репрезентативність. Або коли навіть колеги Кіркорова теж, як напевне, таку іронію писали, наприклад, пан Баско написав, я завжди знав, що ти загроза. Тобто це просто, по суті, перетворює питання національної безпеки в жарт.